Вже вдруге на Закарпатті проходить літня школа перезавантаження, психологічні практики, рекреації, адаптації, рухові активності, у рамках якої провели освітню конференцію для педагогів. Дана літня школа спрямована на професійний розвиток педагогів, освітян і всіх, хто дотичний до цієї сфери, щоб об'єднати зусилля в розвитку освіти України і реформ Міністерства освіти як нова українська школа, до нових підходів, компетентностей, цінностей. І всіх бажаючих могли зареєструватися, взяти участь або очно. Або дистанційно. У конференції брала участь близько 40 спікерів з різних галузей педагогіки. Завдяки даній конференції ми покращуємо свої знання у НУШ, ділимося досвідом, розвиваємося, набираємося чогось нового, цікавого та знайомимося з новими цікавими людьми. Тут проходила виставка сучасного обладнання та дидактичних матеріалів, які вчителі можуть використовувати під час уроків. Визначним також є те, що розробкою та виготовленням матеріалів займаються українські підприємці. Тут виходить концепція, що якщо раніше ці дидактичні матеріали потрібно було десь там замовляти за кордоном або їх вести з Китаю, то є українські виробники. Тобто ми супер хороші ціни, оскільки сам розумієте, так, не треба там платити за логістику і так далі. От. І ми запускаємо зараз, у нас також вже майже готові всі моделі із переліку по переліку МОН. Особливу увагу спікери звернули на позиціонування вчителів у соціальних мережах та популяризацію спорту серед молоді. В сьогоднішньому заході ми ділимося своїм досвідом, як ми навчаємо вчителів, які є програми нашої громадської організації. Дуже раді були долучитися до літньої школи, щоб показати свій досвід і привітати вчителів, і показати наші програми, щоб вони завжди доєднувались і мали найбільшу рухову активність і залучали до неї дітей. За підсумками роботи учасниками конференції прийнято рекомендації для врахування у подальшій роботі навчальних закладів.